Я Наталія і я люблю моніторити світ навколо. Моніторинг передовсім передбачає помічати і фіксувати незвичне. Ось авто їде проти напрямку. Перша реакція на це була: от урод порушує правила. А чому урод? Що я про це знаю? Моніторинг – це критичне осмислення події, а також пошук відповіді на питання, чому це сталося, чому авто позадкувало, а тому що водій пішов і вмовив їх змінити напрямок руху. Звідки я це знаю? Бо я помітила незвично і вирішила це зафірмувати. Моніторинг передбачає і висновки з подій. Іти проти руху і правил буває ефективно, навіть коли тебе засуджують. Сміливість і наполегливість меншості можуть змінити думку більшості. Як це було на Майдані, де була і я, Наталія Зубар, голова правління інформаційного центру «Майдан Моніторинг».